Пісня – це откровення. Автори пісень обрані. Як, де, коли струни душі у композитора відгукуються на вибухову енергетику слова? Це таїна. Пісня – Божий дар, бо має триєдине начало – слово, мелодія і спів. Пісні ж треба крила, а їх дає виконавець. Маємо велике щастя спостерігати за народженням пісні і навіть випликати її. Пісне, лети! Говорить Тернопіль. Я б дуже хотіла зачитати поетичні рядки Олеся Дорінченка. Вона йшла, і генії схилялися. Її монархи ждали, і країни від оплесків гучних міста здригались. Але душа жадала України. Квітками шлях свіжавої столиці, на світ красива пісню солов'їну, а їй напитися із рідної криниці, а їй побачиш рідну Україну. На старість завжди відкривається якесь віконце, якого ніхто не знав раніше, як був молодший. Be